Щонайменше 94 українця досі є політичними в'язнями Кремля. Аби привернути увагу до цієї проблеми, в Києві організували виставку «Crimea is here». Команда намагалась провести паралелі між півостровом до російської окупації та Кримом. Зараз в рамках виставки всі охочі могли написати листа політв'язням. Тож чому важливо говорити про Крим навіть через 7 років після окупації? Подробиці далі. До локдауну у музеї історії Києва тривала, та після локдауну триватиме виставка «Crimea is here», яка присвячена 7-й річниці окупації Криму. Арт-менеджерка розповідає, що виставка має художню частину. Це роботи митців, які або жили в Криму, або є кримчанами. Також на виставці представлено політичну лінію, з якою можна взаємодіяти. Це стіна спогадів, на якій кожен може написати щось про Крим та написання листів політв'язням. В лівій частині є такий дуже спокійний і позитивний пейзаж Криму, ви можете його побачити, і це як алюзія на всі спогади, які у вас є. І далі у нас там є дзеркала, на яких написані всі імена політв'язнів. І ти відзеркалюєшся в цих умовних градах, розумієш, що твої теплі і гарні спогади, вони вже трошечки мають інакший контекст. У громадській організації «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля», яка ініціювала виставку, пояснюють, що про проблеми Криму потрібно говорити, тому що знання є одним з найголовніших інструментів. Чим більше людей знає про несправедливість, тим більший тиск. А тема Криму нерозривно пов'язана з політичними переслідуваннями, з придушенням свободи слова та воєнними злочинами. Організатори додають, що навіть якщо людина не зайде у музей на виставку, про те, що трапилося, їй нагадає надпис «Crimea is here» на вікні музею. В першу чергу це зроблено для того, щоб підняти тему політв'язнів Кремля, тому що, на жаль, час іде, але ситуація не змінюється. І тому ми всі так чи інакше забуваємо цю тему, адже не можна кожну хвилину хвилюватися, але це важливо. Написання листів політв'язням – один з найінтимніших та найважливіших елементів виставки. Листи до політв'язнів – це найпростіший спосіб підтримати цих людей, тому що кожен політв'язень або експолітв'язень говорить про те, що листи, вони важливіші навіть, ніж за передачі продуктів чи подекуди медикаментів, тому що листи – це спосіб комунікувати з зовнішнім світом. На жаль, є правила, за якими потрібно писати листи. Якщо вони написані українською мовою, то можуть не дійти. Тому використовуйте англійську або російську. Акції «Листи політв'язням» тривають регулярно протягом року. Листа можна написати й самостійно, знайшовши адресу колонію на сайті громадської організації «Об'єднані родичів політв'язнів Кремля». Організатори зазначають, що не потрібно чекати жодних річниць і проводити такі заходи частіше. Адже тоді ми говоримо і тоді ми пам'ятаємо. А листівки для політв'язнів – це чи не єдина їхня підтримка в неволі Кремля. І завдяки кільком словам вони відчувають, що не одні. Юлія Рябчинська, Антон Кривобок. Новини «Правда тут». Кожен українець може стати потенційним донором органів. Необхідно лише написати добровільну прижиттєву згоду. Про такий принцип заявив заступник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Бланк заяви можна знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я. Геращенко наголосив, що його заява стала першою, коли внесено до реєстру прижиттєвих згод донорів, який нещодавно почав працювати. Крім того, найближчим часом віце-прем'єр з питань цифровізації Михайло Федоров надасть можливість кожному українцю зробити свій вибір і стати донором серця, просто класнувши на своєму смартфоні в застосунку «Дія». Нагадаю, що за планами МОЗ цьогоріч Україна збільшить кількість трансплантацій удвічі.